Знаєте ви, що корупція існувала в будь-якому суспільстві будь-якої доби? Скарги на те, що світ йде до загибелі, бо хабарі та корупція стали загально поширеними, знаходимо на асирійській глиняній табличці 2800 року до нашої ери. А тепер уяви, що буде в Україні, якщо зникне корупція? Вже через 12 років Україна отримує 41% електроенергії з відновлювальних джерел. Майже одразу економіка почне показувати позитивні зростання з кожним роком. Зростуть міжнародні інвестиції в країну. Через 10 років будуть відремонтовані всі дороги. Всі послуги, довідки, які надає держава, можна буде отримати через інтернет. Звичайно, повністю корупцію викорінити неможливо. Проте варто до цього прагнути. Зарядись проти корупції.